Один із мешканців цього будинку Олександр Чупров показує підвал та говорить, що неприємний запах у під'їзді з'явився 2 місяці тому, а підвал затопило 7 липня. От уже третій чи четвертий день. Ось так от тут живуть наші жителі. Ось вже третій або четвертий день немає ніякої реакції. Ні з ЖЕКу, ні з водоканалу, нікому немає діла. Олександр Чупров говорить, були і перші наслідки затоплення. Ось тут ось така кладка лежала, і воно ось так от звідси, ось з цього каналізаційного колектора, ось звідси текла ця вся вода, набиралась. І в один чудовий момент, коли тут перебували люди, це ось так от все рухнуло і все. Мешканці хвилюються за наслідки масштабнішого характеру, які можуть статися з будинком, якщо вода стоятиме в підвалі, говорить Олександр Чупров. Так як будинок 14-поверховий, в майбутньому він може дуже велику біду накоїти. Тобто може зруйнуватися фундамент, це найголовніше. Підвал постійно підтоплює, постійно стоїть сморід звідти. Чоловік говорить, що з 7 липня звертався до всіх можливих інстанцій з приводу затопленого підвалу. Департамент ЖКГ – це найперша служба, водоканал. Дзвонив меру на гарячу лінію, дзвонив до Савченка, звертався на гарячу лінію. Результатів ніяких. Мешканка будинку Катерина Родякова говорить, що також звертались до житлово-комунального підприємства «Бриз», який взяв на баланс цей будинок тиждень тому. Ремонтні роботи обіцяли провести саме сьогодні. Під моїм вікном знаходиться підвал. Я сьогодні не чула ніяких звуків, щоб там хтось щось робив. На першому поверсі будинку розташовані не тільки житлові квартири, а також магазин, банк та аптека. Тетяна Шакун, працівник аптеки, говорить, що також зверталась до різних інстанцій стосовно затопленого підвалу. Але ремонтні роботи так і не проводились, і причину затоплення не кажуть. Одні кажуть, що гнилі труби треба міняти, інші кажуть, що там якась труба випадає. Тепер кажуть, що там через якусь стінку ця рідина тече. Сьогодні о 15:00 працівники аварійної служби «Миколаїв водоканал» почали проводити ремонтні роботи. Ольга Морар, начальник житлового комунального підприємства «Бриз», говорить, щойно «Миколаїв водоканал» проведе ремонтні роботи. Її співробітники почнуть викачувати воду з підвалів та перевіряти справність труб. Вже привезли насос, привезли все, зараз будемо починати викачувати воду. Ми труби будемо дивитися, в якому стані труби. Зараз, як убереться вода, зайдемо, звісно, в підвал і будемо дивитися. Якщо там є у нас що устранити, звісно, будемо, якщо там невелика така. А якщо, звісно, багато, будемо звертатися в департамент. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Юрій Степанець обіцяє, ремонт в будинку буде проведено найближчим часом. Водоканал працює вже третю годину. Вони качають, тільки все це чистять. Я думаю, що в будь-якому випадку керівництво ЖЕКу націлене працювати сьогодні допізна. Юрій Степанець також говорить, що вже завтра під час засідання бюджетної комісії буде вирішуватися питання виділення грошей житлово-комунальним підприємствам міста для проведення ремонтних робіт на своїх дільницях. Житлово-комунальне підприємство «Бриз» також отримає гроші. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.